Зробити Івано-Франківськ зеленішим, потрусивши бюджетним гаманцем. Івано-Франківські комунальники взялись за благоустрій міста. У Івано-Франківську є 54 клумби загальною площею понад 3 тисячі метрів квадратних, розповідає директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук. На них у місті висаджують понад 20 видів квітів. Цього року ми плануємо висадити 299 вазонів, в основному в центральній частині міста. Один вазон висаджується 14 квіток, це, як правило, даємо перевагу квітам сурфінії білого і червоного кольору. Також підрядник зобов'язаний здійснювати регулярний полив і прописуємо ми вимоги до цих вазонів. В діаметрі вони повинні бути 70-100 сантиметрів і довжина рослини не менше 50 сантиметрів. За словами Ігора Сенчука, саджання дерев у місті в розпалі. Так, впродовж весняного періоду підрядник планує висадити 300 дерев. Минулого тижня почали садити дерева на вулиці Молодіжній та Береговій. Це липа, дуб, береза, клен і ясен. З декоративних то садимо сливи пісарді. Дуже мешканці схвально відгукуються щодо цих дерев після того, як ми на Міцкевича посадили їх, багато хочуть їх в дворах. І також ще плануємо посадити 20 блакитних ялин. В свою чергу міський голова зауважив, що після висаджування дерев за ними потрібно належно доглядати. Поїдьте по мазепи зараз, подивіться на ті дерева. Не тільки на мазепи, але на мазепи то показово. Як за ними обслуговують? На що ми садимо дерева, за якими ніхто не дивиться? Або заберіть ті дерев'яшки, або за ними слідкуйте. Мене цікавить, от запишіть вулиця Мазеп, подивитися, чи можна з ними порядок. Ну, але таких дерев насправді, ну, це... Де ще нові посадять, то ще більш-менш. Що думають івано-франківці стосовно благоустрою міста? Та чи подобається містянам, як виглядає місто? Йдемо, розпитаємо. Мені подобається, коли багато дерев є. Це потрібно садити для здоров'я людини, вони допомагають. Ну і квіти дуже гарно, щоб місто гарно виглядало. Це всім подобається озеленення міста. Місто красивіше стає, у нас так совокупне місто, багато будови, так що треба це. Я так розсуждаю, та і лавочки є навіть приємніше сісти. А поки комунальники готують місто до весни та літа, ми, бодай, чекаємо на весняну погоду. Ольга Грицьев, Андрій Соломка, новини телерадіокомпанія «Раї».